Тому ми говоримо з вами про практичні навички. І сьогодні в нас є досить така практична тема. Я вірю, що ця тема, друзі, вона... Знаєте, так до цього минулий місяць, я вірю, що це було як фундамент. Бачили цей фундамент на відео? Тобто без цього фундаменту ти не можеш збудувати стіни. Якщо збудуємо без фундаменту, що буде, пастор Ваня? Біда, воно просто розвалиться. Просто, якщо немає фундамента, дощ піде, стіна зруйнується. Землетрус, маленький навіть землетрус, зруйнується. Хтось стукне у цю стену, там, ззовні або зсередини, вона зруйнується. Чому? Немає фундамента. Фундамент – це опора. І те, про що ми говорили, друзі, весь минулий місяць, це є фундамент. Але, якщо є фундамент, але немає стіни, ти не можеш сказати, що є будівля, так? Тому, друзі, Божа присутність, вона не тільки будує, має в собі або ґрунтується на фундаменті, вона також має самобудівлю. І сьогодні саме про це буде наша проповідь. Знаєте, я записав собі таку річ, що коли ми говоримо про присутність Божу, ми маємо чітко усвідомлювати, що вона не лише тішить серце християнина, що вона не лише підбадьорює його дух, але присутність Божа має наближати нас до Бога. Хтось може сказати на це амінь? Божа присутність, буквально, вона має наближувати нас до Бога. Тобто вона наближує тебе. Ви знаєте, є багато речей, наприклад, що ми візьмемо на прикладі сім'ї, родини. Коли моя дружина, вчора я повернувся, моя дружина, вона знає, мої діти люблять борщ, я люблю дуже борщ, який вона готує. Вона приготувала борщ. Знаєте, я хочу сказати, маленька справа, але ця справа наближує її, мене до неї, її до мене. Я вірю, що коли вона готувала, вона знає, як я завжди радію, коли вона це готує. Вона знає, як мені це подобається, те, що вона готує. І кожного разу, як я відчуваю, що вона готує, що вона приготувала, знаю, я завжди вдячний. Тобто моє серце це торкається. Її серце це теж торкається. Скажіть мені, будь ласка, це об'єднує нас чи ні? В певному сенсі так, це об'єднує. Такі маленькі речі. Наприклад, хто знає з вас, що, або ви в курсі, що дівчата, дружини, вони люблять квіти. Хтось знає про це? Але багато чоловіків, вони навіть не розуміють, не усвідомлюють, чому саме дівчатам подобаються квіти. Знаєте, хтось думає, а навіщо купувати квіти, вони все одно зав'януть. Ви не зрозуміли. Так, вони зав'януть. І всі розуміють це, і навіть дівчата. Є деякі прогресивні, наприклад, моя дружина, вона любить тому не зрізані квіти, а вона більше любить в горшечках. Але не про це мова. Знаєте що? Кожна дівчина любить квіти, тому квіти. Не тому, що вони красиві, а вона любить квіти, тому що вона розуміє, що коли ви їхали додому, і перш ніж ви купували квіти, про кого ви думали? Про неї. Коли ви обирали квіти, про кого ви думали? Коли ви купили вже ці квіти, і перш ніж ви заходите додому, коли ви несете ці квіти, про кого ви думаєте? Їй це приємно, розумієте? Тобто мова не про квіти, а мова про те, що сповнює ваше серце. І знаєте, інколи є чоловіки такі, та все одно. Потім, друзі, не приходьте потім і не питайте, а чому в мене сімейні проблеми? Тому що просто ти баран впертий. І тобі здається, що ти знаєш краще дівчат. Окей, вони знають себе краще, а не ти. Тому даруйте своїм дружинам квіти. Амінь. І так, друзі, в горшечках. Я зрозумів тебе, я зрозумів, я все чую. Все дуже чую. Я тобі вже горшечок побудував там навіть, пам'ятаєш? Я минулого тижня збудував для дружини, там закінчив, там буде огород. Вона любить кріп. Їй подобається кріп. Я говорю, окей, збудуємо для того, щоб вирощувати кріп. Тобто в нас такі свої відносини романтичні, і це класно. Да. Амінь. Друзі, тому не забувайте, будь ласка, друзі, що у твоєї таємної кімнати і біля вівтаря твого особистого поклоніння Богові є певне завдання. І це завдання, друзі, щоб ти наближався до Бога. Щоб ти, саме про це сьогодні проповідь, тема сьогоднішньої проповіді, вона звучить наступним чином. Пізнавай свого Бога. Тобто, якщо ти приходиш до Бога у молитві, метою молитви має бути не молитва сама і відчуття твої під час цієї молитви. Тому що є багато християн, які, така була молитва, аж
мурахи бігали. Якщо мурахи бігали, треба частіше митися, щоб мурахи не бігали по тілу. Але, друзі, метою твоєї молитви має бути пізнання Бога, тобто наближення з цілею Його пізнання. Навіщо ви спілкуєтесь з людиною? Просто, щоб спілкуватися? Тоді я б сказав, ви портос. Тому що ви, я дірусь, тому що я дірусь. Ні, метою спілкування з людиною є зближення, пізнання цієї людини. Так чи не так? Так само і з Богом, друзі. Я хочу вам прочитати одну таку цікаву, такий цікавий вислів. Я не знаю, що ви зробили це на слайді чи ні, але був такий один філософ видатний, Платон. Платон, хтось, можливо, чув про нього. До речі, хтось каже, що Платон, він видавав такі, в нього була ідея, теорія його життя, філософія, і вона була дуже наближена до християнської. Проте, друзі, християнство без Христа або без Бога, це, ну, взагалі-то не так. Але він сказав дуже таку розумну, на мій погляд, річ. Важкі часи породжують сильних людей. Важкі часи породжують сильних людей. Сильні часи породжують, сильні люди породжують гарні часи. Гарні часи породжують слабких людей. А слабкі люди породжують важкі часи. Замкнуте коло. Круговорот сильних або слабких людей в природі, я б сказав. Друзі, чому я сказав, що це гарний вислів? Тому що він досить життєвий, так чи ні? І ми бачимо це. Але в мене завжди є запитання. Ви знаєте, коли я читаю певні якісь такі вислови, я завжди задаю запитання, що думає про це Бог. Наприклад, є багато християн, які цитують такий вислів. Не варто перепливати через океан заради людини, яка заради тебе не здатна переступити через калюжу. Я завжди кажу, так ми Христа всі розп'яли, але він помер чомусь там, він пішов на хрест, знаючи, що ми відвернемось від нього. Знаючи, що всі його люди, друзі, всі його учні, майже всі учні, вони відвернуться від нього. Петро, він відрікся від Христа, але все одно він пішов на хрест. Тому, друзі, я завжди пропускаю, якщо ви зустрічаєте, наприклад, якщо ви в житті зустрічаєте якийсь вислів, який здається вам таким гарним і трохи так торкається вашого серця, тішить ваше серце, перш ніж ви поставите його в соцмережах, ви прочитайте для себе, чи цей вислів, він дійсно відповідає серцю Бога, природі Бога, цінностям Бога, перш ніж виставити. Тому, друзі, вислів гарний, але я бачу в ньому певну відсутність природи Божої. Чому? Я б хотів сьогодні дати нам одне місце з Біблії, яке, на мій погляд, воно дуже класне. Давайте ми будемо з вами читати зараз книгу Даніїла. Книга Даніїла, 11 розділ, 32 вірш. Тривога, так. Да. Чи відбій тривоги? Ну, слава Богу. І так, друзі, Даніїла 11:32. А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, тобто проти Бога, він прихилить через лестощі. Друга частина цього вірша, я б хотів, щоб ви дуже уважно це прочитали. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. Ще раз кажу, народ, який знає свого Бога, зміцніє і буде що робити? Діяти. Пам'ятаєте вислів Платона? Важкі часи породжують сильних людей. Друзі, якщо тільки важкі часи породжують сильних людей, у нас проблема, тому що ми завжди будемо мати цей круговоріт людей і важких, добрих, гарних часів в природі. Дуже важливо, щоб кожен християнин усвідомлював, що пізнання Бога дає йому сили, дивіться, знає свого Бога, зміцніє. Тобто пізнання Бога, знання Бога, той факт, що ти знаєш свого Бога, дає тобі сили. Це робить тебе сильнішим. Пізнання Бога християнином або дитям Божим робить це дитя, цього християнина, це створіння, цю людину робить її сильнішою. І не настільки сильнішою, друзі, що навіть попри важкі часи ця людина буде що робити? Діяти. Якщо хтось з вас не знає, це пророцтво про останні часи. Це пророцтво, до речі, про ті часи, в які ми живемо. Це пророцтво про наші часи. І знаєте, що один з моїх таких висновків щодо війни, він виглядає наступним чином. Війна, вона не показує, вона нічого не показала. Війна, що вона зробила? Вона відфільтрувала кожного з людей, кожного з християн, хто був слабким, а хто був сильним. Ось і все, що вона зробила. Якщо ти був слабким, то ти не зміг просто владнати все це.
в тебе немає сил для того, щоб протистати цьому. Але це не вирок, слава Богу. Тому що Бог, він завжди дає шанс. І сьогодні ми говоримо про це, про те, що ми говоримо, саме задля того, щоб кожен з нас, дійсно, ми зміцнились. Ще раз нагадайте мені, будь ласка, яка сьогодні тема проповіді? Пізнавай свого Бога. Якщо ти пізнаєш свого Бога, друзі, в тебе є шанс що зробити? Зміцніти та діяти. В тебе є шанси сьогодні. Саме тому про це сьогодні проповідь. Пізнавай свого Бога. І я б хотів вам, друзі, дати сьогодні таке певне визначення, можливо, що ж таке, що ж саме таке є пізнання Бога. Тому що є багато людей, для яких пізнання Бога, воно досить таке, інколи буває, дуже вузьке пізнання Бога, розуміння пізнання Бога. Наприклад, є багато християн, для кого пізнання Бога – це отримання від нього відповіді на свої молитви. І це для них є пізнання Бога. Тобто я християнин чому? Тому що я молюсь, і Господь мені відповідає. Чи це є пізнання Бога? Я б сказав вам ні. Тому що це не є пізнання. Для когось пізнання Бога – це є мати інформацію, навіть теологічного змісту. Тобто я маю багато теологічної інформації, саме тому я знаю свого Бога. Друзі, це не є так. Для когось, наприклад, той факт, що вони прочитали багато християнських книжок, або навіть, я пам'ятаю, одна людина, якось ми мешкали в іншій країні з нашою сім'єю, і я пам'ятаю, до мене підійшов дуже такий поважна людина, десь йому вже було під 80 років, я не пам'ятаю, і він сказав: «Брате, привітай мене. Чому? Я прочитав Біблію 100 разів. Проте до цього він розлучився із своєю дружиною, тому що її бив». І знаєте, є такий певний дисонанс, тому що ти слухаєш, начебто треба привітати цю людину, тому що 100 разів людина дійсно, знаєте, так вдумливо, з розумінням всього, з усвідомленням прочитала Біблію. Начебто гарна річ, чи ні? 100 разів, я не знаю, як ви, я десь, можливо, десяток її прочитав разів, ще не 100. Ще 100 разів я її не прочитав. Але, знаєте, в мене, я пам'ятаю, такий дисонанс, я стою так, я не знаю, що робити. Тому що, наче, треба ж привітати, а я не розумію, з чим саме вітати треба. Друзі, бачите, саме тому не все, що ми собі гадаємо, для нас є пізнанням Бога, дійсно є пізнанням Бога. Давайте тому я дам вам визначення, що ж саме є пізнанням Бога згідно Біблії. І так, пізнання Бога – це тривале, я б сказав навіть красиве слово українське – сталий. Знаєте, що таке сталий? Постійний, постійно розвиваючийся навіть. Тобто сталий процес, який ніколи не закінчується, і метою якого є ще більше відображення Бога і Його істини в твоєму житті. Пізнання Бога, друзі, це не про те, щоб читати Біблію або прочитати її. Пізнання Бога – це не те, щоб навіть зробити багато якихось справ. Я знаю, інколи є християни, які кажуть: ось, бачите, я знав, що все це не потрібно. Ні, друзі, без цього ти теж не можеш пізнавати Бога. Ми сьогодні будемо про це говорити. Якщо ти не молишся, то як ти пізнаєш Бога? Ти не можеш його пізнати, це є інструмент. Один з інструментів для пізнання Бога. Саме тому, друзі, що таке пізнання Бога? Ще раз, це тривалий або сталий процес, який ніколи не закінчується. Ніколи. Ніколи. Я хочу сказати, можливо, сьогодні вранці у вас було саме надвеличне відкриття, надвеличне відкровення від Бога про того, ви зрозуміли сьогодні, можливо, увесь світ. Можливо, ви сьогодні зрозуміли все. Можливо, вам стало сьогодні зрозумілим, чому сонце сходить, а потім заходить. Можливо, ви сьогодні розумієте все, що Бог створив. Можливо, сьогодні ви зрозуміли, чому Адам і Єва зігрішили. Можливо, сьогодні ви зрозуміли все. Я хочу вас здивувати. Вже ввечері Господь створить щось нове. Тому пізнання Бога – це постійний процес. Він ніколи не завершується. І навіть тоді, коли ми зустрінемось з ним обличчям до обличчя, хочу вам сказати, друзі, нам знадобиться вічність для того, щоб, ще раз кажу, не зрозуміти його, а лише наблизитись до цього розуміння. Бог, знаєте, він нескінчений. Одне з визначень, один з атрибутів Бога, одна з характеристик Бога, яка є його невід'ємною, незмінною характеристикою, він нескінчений. Він всемогутній, він всезнаючий. Тобто він є таким, якого неможливо навіть зрозуміти. Знаєте, я інколи бачу таких, я їх називаю, бувалі християни. Бувалі християни – це християни, які, знаєте, такі вже вони...
так, як це сказати, налегке. Вони досить легко живуть. Знаєте, їм все зрозуміло. Вони все розуміють. Друзі, я вам хочу сказати, це не так. Ми нічого не розуміємо так, як ми маємо це розуміти. Ми можемо прочитати це послання до Коринтян. Він каже, якщо вам здається, що ви все зрозуміли, то ви нічого не зрозуміли так, як це треба зрозуміти. Навіть якщо тобі здається сьогодні, що ти все вже усвідомив, я хочу сказати, ще є безліч, ще є прірва, величезна прірва того, що тобі треба усвідомити про Бога. Але, тим не менш, друзі, пізнання Бога, Бог цього хоче, він ніколи не закінчується, і його метою є відображення Бога в твоєму серці. Слухайте, знаєте, говорячи, наприклад, давайте візьмемо такий життєвий приклад. Є система освіти, ви знаєте, в Україні, в будь-якій країні, країні не третього світу, а там другого або першого світу, є система освіти. Є в нас система освіти? Школи, дитячі садочки, університети, коледжі, там ПТУ, будь-що. Це є система освіти. І знаєте, наша система освіти, вона доволі така ще з того віку. Чому? Освіта складається з двох складових завжди, запам'ятайте. Це перше, це знання, а друге, це, я перекладаю, навчання і виховання. Да, дякую. Навчання і виховання. Це дві складові, без яких неможливо уявити собі педагогічний прогрес. І проблема нашої системи освіти, наприклад, в тому, що в нас 75% освіти складається з навчання. Тобто нам здається, якщо тебе навчили 2 плюс 2 дорівнює 4, і ти знаєш, і ти можеш це скласти, все, ти ти людина з освітою. Друзі, це не так. Тому що ви здивуєтесь, але залишкові оці 25%, які стосуються виховання, це, до речі, найважливіша річ у освіті. Тобто можливість, здатність людини вирішувати завдання із зірочкою. Хто навчався в школі, пам'ятаєте? Завдання із зірочкою. Всі робили завдання, а наприкінці було ще завдання з зірочкою. Так от ці завдання з зірочкою, вони були нескладні, але вони, ти потребував виховання, тобто ти потребував навички користуватися тими знаннями, які отримав ти під час процесу навчання. І якщо ти не мав цього виховання, ти не міг зробити це завдання. Ти завжди мислив, ти завжди діяв в певних рамках. Саме тому в нас люди, вони можуть складати 2 плюс 2, але вони не можуть створювати, багато з них не можуть щось створювати. В нас освіта вона була така. Наприклад, на Заході, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки, у них навпаки, в них 75% це виховання і тільки 25% це навчання. Отака річ. Тобто вони взагалі йдуть від обратно. Так само, друзі, коли річ йде про це, я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо немає відображення Бога, тобто ти пізнаєш Бога або ти пізнав Бога рівно настільки, наскільки він відображається в тобі. Якщо він не відображається в тобі, якщо він не відображається в твоєму характері, якщо він не відображається в твоїх вчинках, якщо він не відображається в твоїх цінностях, я хочу тобі сказати, ти можеш знати все. Ти можеш знати, ти можеш цитувати символ віри християнський, ти можеш навіть 118-й псалом знати на пам'ять. І цитувати той 118-й псалом, це нічого взагалі не змінює. Тому що твоє пізнання Бога, воно складається насамперед з того, наскільки він і його особистість, вона відображається в тобі. Давайте я вам прочитаю, що про це каже Біблія. Давайте відкриємо друге послання до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Друге до Коринтян, 3, 18. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню. Друзі, з чим ми стикаємось, коли ми приходимо у присутність Божу? З Його славою. Тобто це Його проявлення, присутність Божа. Хто сьогодні під час поклоніння відчував дотик Духа Святого? Це є Його слава. Можливо, ви сьогодні, зараз під час проповіді, ви отримуєте якесь откровення, розуміння чогось. Що це є? Це є прояв Його слави. Можливо, під час молитви ви відчули якесь таке, знаєте, глибоке дотик Духа Святого до вашого серця, коли ви молилися. Що це є? Це є прояв Його слави. Друзі, слава Божа, ми стикаємось із нею всюди, коли ми приходимо, дивіться, з відкритим обличчям. Ви знаєте, друзі, є така, трохи відхилюся. Ви знаєте, є така, психологи, вони визначають, що є така, вони називаються закрита поза. Хто знає, що така закрита поза? Це коли людина сидить отак і отак. І вона тебе слухає.
Це закрита поза. Вона, їй здається, що вона тобі слухає, тебе слухає. І тобі здається, що вона тебе слухає, але вона тебе не слухає. Чому? Я ще раз кажу, це не, можливо, вам так зручно сидіть, це не, про що не говорить. Ви знаєте, і Бог знає ваше серце, друзі. Можливо, вам холодно просто. Окей, або руки втомилися. Неважливо це. Але що я хочу сказати? Друзі, якщо твоє серце не відкрито, ти не слухаєш. Якщо твоє серце не відкрито, ще раз, будь ласка, сидіть так, як вам зручно. Можливо, в когось, ладно, не буду казати. Я подивився зараз на одного хлопця, він так сидить. Можливо, просто у вас пузо трохи, як в мене. І вам так зручніше сидіти просто. Ну так сидіть. Да, саме так. Це окей, сидіть. Але, друзі, дивіться, відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню. І читайте разом зі мною, що тут написано. І змінюємося. Ми змінюємося. Тобто, якщо ти стикаєшся з Богом і Його присутністю, і внаслідок цього не відбувається змін, то в мене є питання, а навіщо? В чому тоді сенс? А навіщо це робити? Якщо цього не відбувається, то навіщо все це? Тільки задля того, щоб мати більше знань, ніж інша людина. Ви знаєте, є проблема. Є проблема, коли, знаєте, такі... особисті змагання. О, я знаю більше, чим ти. О, я більше книжок прочитав. Можливо, є якась людина, яка прочитала тільки одну книжку за все своє життя, але вона більш людина, ніж ти. Ще раз кажу, можливо, вона взагалі ніякої книжки ще не прочитала в своєму житті, але вона більше людина. Тобто в неї ти бачиш більше, відчуваєш більше людини, ніж у людини, яка має 3 освіти, наприклад. Ще раз кажу, я не кажу, що це не треба. Треба мати освіту. Тому що, наприклад, один, якщо ви не знаєте, одна з позитивних, найпозитивніших речей отримання вищої освіти є те, що ти вчишся читати книжки і бачити в них себе. І це дуже важливо, до речі. Так от, ми змінюємося в той же образ від слави на славу, яка від Духа Господнього. Друзі, завданням, ще раз кажу, завданням присутності Божої є пізнання Бога. Пізнання Бога, воно вибудовується навколо нашої зміни в Його образ. Тобто, пізнання Бога, хочу сказати так, є логічним продовженням знаходження християнина у присутності всемогутнього Бога. Якщо ти перебуваєш у присутності, то логічно, предположить. Бачите, да? А я намагаюся. Логічно, передбачити та предвидіть. Це не те. Логічно предположити, давайте скажу, вибачаюсь за таке, краще так, ніж ніяк. Логічно було б сказати собі, що завданням цього є пізнання Бога, друзі. Так от, більше того, якщо цього не відбувається, слухайте уважно це, зараз все забудь. А? Припустити, окей. Слухайте уважно зараз. Якщо цього не відбувається, слухайте мене, припустити, слухайте уважно. Якщо цього не відбувається, тобто від присутності ми не змінюємось, або в нас не настає пізнання Бога, друзі, логічним було б не просто припустити, логічним є те, що багато християн, вони не бачать необхідності в молитві і в таємній кімнаті. Ви навіть собі не уявляєте, скільки християн, вони не йдуть в свою таємну кімнату з Богом, тому що вони не бачать в цьому сенсу. А навіщо молитись? Ну, давайте так, якщо б я вам сказав, давайте кожного разу, давайте не так кажемо, ти можеш брати, наприклад, набирати у своїй ванній кімнаті келих води, приносити її в кухню і виливати у раковину туди. Ну, ти зробиш це один раз, ну, два рази, ну, три рази. А потім виникає питання, а навіщо? Просто можна прийти на кухню, відкрити там краник, нехай тече собі, правда ж? Навіщо ж це робити? Так само, друзі, багато людей, вони не розуміють, багато християн не розуміють, навіщо молитися, тому що якщо ти молишся для того, щоб молитися, то в мене вже виникає запитання, а навіщо? Ми молимося, ще раз кажу, молитва – це лише один з інструментів, який Бог використовує для пізнання Бога.
для його пізнання. Якщо, ще раз кажу, якщо внаслідок зіткнення людини або знаходження людини в присутності Божої не виникає більшого, глибшого, ну, масштабнішого пізнання самого Бога і його серця, то немає, відпадає потреба в самій молитві, друзі. Але цього не може бути, тому що Бог сказав. Що він каже про молитву? Моліться як? Постійно. Постійно моліться. Можна ще раз визначення пізнання Бога? Постійно моліться. Дивіться, це тривалий, тобто постійний процес. Бачите? Постійно моліться, і це є постійний процес. Тобто молитва пов'язана певним чином із пізнанням Бога. Якщо в тебе немає молитви, то, скоріш за все, я можу припустити, що, скоріш за все, в тебе і немає пізнання Бога. Тобто ти будеш тоді жити своїми старими откровеннями, старими відкриттями, які були ще 10, 20, 30 років тому. Тоді в мене є запитання. Чому кожного ранку ми снідаємо? Ти ж вчора снідав. І позавчора ти снідав. І 10 років тому ти снідав. Навіщо снідати сьогодні? Чи цей сніданок відрізняється від того сніданку? Хто з вас любить зранку, наприклад, яєчню або овсянку? Вівсянку. Є такі люди? Вівсянку. Вівсянку любиш? Ти ж їв її вже. То завтра давай не снідати. Навіщо? Ти ж її вже їв. Ти що, не знаєш, який в неї вкус? Смак? Знаєш. А навіщо тоді ми робимо? Тому що наш організм, наше тіло, воно потребує чогось. Так само, друзі, ще раз кажу, пізнання Бога – це те, чого потребує наша духовна сутність. Вона потребує пізнання, вона потребує молитви, вона потребує присутності Божої. Я написав так, є проблема в тому, що багато християн проводять години наодинці з Богом, проте завершують свою молитву, так і не зрозумівши шляхів Бога. Вам здається це дивним. Знаєте, інколи людям здається це дивним. Просто, а як, навіщо тоді ж молитися? Давайте прочитаємо псалми, 102 псалом, 7 вірш. Псалом 102:7. Він дороги, або в іншому перекладі, він шляхи, путі. Він шляхи свої об'явив був кому? Моїсеєві. Тобто, що зробив Бог? Він взяв Моїсея, і він Моїсею щось проговорив. Він щось відкрив, він щось сказав. Те, чого не знав ніхто більше, але знав Мойсей. Це відбулось внаслідок того, що Мойсей проводив якісний час із Богом. 40 днів один раз пост, 40 днів інший раз пост. Тобто він молився, він проводив свій час із Богом. Дивіться, а діла свої дітям Ізраїлевим. Тобто є багато віруючих людей, друзі, які вдовольняються тим, що вони помолилися про щось, Бог їм відповів, і вони кажуть, алілуя, мій Бог благий. Ви здивуєтесь, друже, дуже, можливо, здивуєтесь, але в 22-му псалмі ми читаємо, що Господь, який любить мене, і який є моїм пастирем, і який водить мене до вод тихих, також буде зі мною, слухайте уважно, серед долині смерті. Навіть в долині смерті Бог буде зі мною. В мене питання, як може таке бути, що Бог, який добрий і люблячий, і водить тебе до тихих вод, допускає те, що ти проходиш в долину смерті. Як таке може бути? Тому що там пролягає його шлях. Тобто дорога, якою він хоче тебе вести. Інколи Бог буде вести тебе таким шляхом, який для тебе він не зрозумілий. Але від цього він не перестає бути шляхом Божим. Так чи ні? І в цьому є пізнання Бога, пізнання, розуміння того, що він робить. Дивіться, але дороги він об'являє Мойсеєві, діла свої він дітям Ізраїлєвим. У мене просте дуже запитання, як для діточок? Як для діточок зараз? Де в цьому вірші ви б хотіли бути? Мойсеєм або дітями Ізраїлєвими? Ким би ви хотіли бути? От, просте запитання. Хтось каже, так що, а чому тільки Мойсеєм? Друзі, якщо ви думаєте, що Мойсей не бачив діл Божих, ви дуже помиляєтесь, тому що він бачив величезні діла Божі. Навіть, скажу вам більше, він приймав участь у цих ділах Божих. Він бачив, він знав ці діла. Але, на відміну від решти ізраїльського народу, він ще розумів, що Бог робить і чому він це робить. Пам'ятаєте, як Бог сказав про Авраама? Він сказав, я нічого не буду робити, якщо перше, що не зроблю? Не відкрию це моєму другові Аврааму. Я не буду робити. Тобто, дивіться, Бог не просто сказав, Авраам, ти знаєш те, що я роблю. Він каже, ні, перш ніж я зроблю, я відкрию це Авраамові. Скажіть мені, будь ласка, чи це не є пізнання Бога?
Це є пізнання Бога. Тобто Бог, Він очікує від нашого знаходження, ще раз кажу, в присутності Божій, в молитві, в поклонінні і так далі, і так далі, і так далі. Він не просто очікує, що о, таке було сьогодні поклоніння. Я так плакав, я так плакав, я так плакав. Ти хоч збирай ці сльози тоді. Потім висуши, посолиш щось. Ну для чого ж це маєш бути? Вона просто моя душа, їй полегшало. Так їй полегшало сьогодні, але завтра буде така сама проблема. Тому що, друзі, Бог не просто хоче, щоб ти плакав. Він хоче, щоб після того, як він, Біблія каже, отре будь-яку сльозу, щоб ти щось зрозумів. Він хоче тобі відкрити свої шляхи. Він хоче тобі відкрити самого себе. Він хоче тобі відкрити свої думки. Він хоче відкрити тобі своє серце. Він хоче, щоб ти зрозумів його. Щоб ти не казав, о Боже, за що це мені? Знаєте, у багатьох християн молитва починається всередині і завершується простими словами. За що ти це все мені робиш? Що це за молитва така? Ви що, дійсно хочете розуміти це чи ні? Якщо дійсно хочете, він вам відкриє. Але вам може просто не сподобатись те. Але якщо дійсно хочеш, і ти дійсно молишся про це, Бог тобі відкриє. І ти зрозумієш, чому це відбувається. Чому це відбувається. І для чого це треба. І так, друзі, давайте йдемо далі. Ми не можемо, звичайно, що, ще раз хочу сказати, ми не можемо відокремити пізнання Бога від Його присутності. Ну, зрозуміти це. Бо, знаєте, є інколи в людей виникає таке... фальшиве або, ну, як ложне, оманливе відчуття, хибне відчуття, оманливе, хибне відчуття того, що найголовніше тепер це пізнання Бога. Ні, друзі, без перебування в присутності Божої немає пізнання. І пізнання, яке не має присутності Божої, взагалі воно не є пізнанням. Ти просто будеш читати так само, як ти читаєш якісь принципи, які написані на заборі, на паркані. І так, друзі, що таке саме, з чого складається? Я написав собі так, 4 складові пізнання Бога. Давайте ми зрозуміємо, з чого складається, що ми маємо усвідомлювати або розуміти про Бога, коли ми кажемо про пізнання Бога. Зрозуміло? І так, 4 складові, друзі, давайте, будь ласка, будемо їх читати. Я не знаю, ви зробили, да? І так, перше, друзі, що таке пізнання Бога? З чого воно складається? Пізнання природи самого Бога, його особистості, його серця і його намірів. Друзі, людина, яка пізнає Бога, насамперед, вона буде розуміти, яка природа намірів Бога. Наприклад, Господь, ти що хочеш мене вбити? Хто так може мислити, скажіть мені? Людина, яка не знає Бога. Ну, людина, яка не знає. Чому? Тому що якщо я зустрічаюсь з Богом, то я розумію, навіщо він щось робить. Скажіть мені, будь ласка, де в Біблії ви знайдете вислів або місце з Біблії, в якому написано, що Бог хоче тебе вбити? Кінцева мета його дії в твоєму житті – вбити тебе. Є таке чи нема? Нема. А хто інколи з вас відчуває, що саме таке ви проходите, саме такий період свого життя ви проходите зараз? Буває інколи в когось? Вам здається, що Бога взагалі нема. Що він просто полишив вас, і ви йдете самі. І він хоче взагалі, щоб ви здохли. Буває таке? Буває. Але якщо ти дійсно пізнав Бога, дійсно ти пізнав природу серця Бога, в тебе ніколи не виникає цього питання, тому що для тебе все зрозуміло. Зараз я проходжу якусь певну частину мого життя, в якій Бог зміцнює мене, в якій Бог наближує мене до себе. Так чи ні? Чому відбуваються в нашому житті складні обставини? Під час складних обставин хто з вас більше починає молитися? Коли у вас складні часи, хто з вас відчуває, що пройшовши ці складні часи, ви стали сильнішими? Бачите? Бог це робить. І це є його природа. Це є його природа. Але, якщо ти не пізнаєш цю природу, друзі, то в тебе буде завжди хибне уявлення про самого Бога і про життя із Богом. Наприклад, я наведу вам приклад. Є багато християн, які вірять, що з Богом все тільки добре. Все тільки добре. Знаєте, я називаю так... Ну, слухай, але, камон, не може бути такого рожевого у лапках християнства. Воно не буває таким. Тому що життя – це є життя. В ньому буває всіляке. Саме тому, друзі, людина, яка пізнала Бога, вона стає зрілою. Вона розуміє, навіщо це відбувається. В неї немає такого питання. Знаєте, я пам'ятаю, в 2001 році, 9 вересня, 11 вересня, 2001 було року в Америці. І я пам'ятаю, багато християн, вони приходили до служителів Божих, до пасторів, до священників, приходили, в них одне питання. Якщо Бог любить, навіщо він це допустив? І знаєте, я скажу так,
залапками, за дужками цього питання, знаєте, що завжди було? Бог несправедливий. Нам не подобається такий Бог, тому що він допустив щось, що нам не подобається. Але хто з вас розуміє, друзі, що Бог в його природі, він є справедливим. Так чи ні? Він є справедливим і він є люблячим. Він абсолютно люблячий в своїй справедливості і він абсолютно справедливий в своїй любові. Це є Бог. Але цю природу може розуміти тільки та людина, яка, у якої відбувається процес пізнання Бога. Тобто вона читає Біблію не для того, щоб цитувати і сказати, я її прочитав, а для того, щоб в цій Біблії пізнавати Бога. Друга складова, друзі, пізнання Бога. Друга складова – пізнання Його волі для цього світу, для Його минулого, Його теперішнього, Його майбутнього. Ви знаєте, є багато людей, яких дивує зараз війна. Знаєте, чому вона дивує? А вони не знають, до чого Бог веде. Ви знаєте, можливо, я когось з вас зараз дам негативні емоції, вам доведеться відчути. Але я хочу вам сказати, наприкінці все згорить. І все, що відбувається, веде до цього. Якщо ти це знаєш, то в тебе немає відчуття страху або щось, знаєте, такого, о, я не знаю. В тебе немає цього тремору, тремору, який взагалі не потрібен. Чому? Тому що ти пізнаєш його волю, що Бог хоче робити. Скажіть мені, будь ласка, хто знає хронологію, можливо, між тим, як Бог помазав Давида через пророка Господня, він помазав його на царство, і між тим, як його проголосили царем, скільки пройшло років? Скільки? 39 років. А скажіть мені, будь ласка, де частину з цих років він перебував? Ховався, за ним бігали, правда? І помітьте, зверніть увагу, будь ласка, він ніколи не казав, о, я взагалі не розумію, що відбувається. Я взагалі не розумію, що відбувається. Він казав, да, мені боляче, да, мені погано, але, Господь, ти знаєш, що ти робиш. Ти знаєш, що ти робиш. Хто написав ці слова? Господь творить все, що хоче на небі і на землі. Він і написав. Тобто, розумієте, знаючи Бога, він розумів, що відбувається з цим світом. Що відбувається взагалі. Саме тому він ніколи не ставав у опозицію до Бога для того, або тому, що йому щось було незрозуміле. Якщо тобі щось незрозуміло, йди до Бога і питай, Господь, хто ти? Хто? Хто ти? Не що ти робиш, а хто ти? Третє, друзі, складова пізнання Бога. Це пізнання витоку, сутності та цілі життя людини на землі. Я хочу вам сказати, з цим питанням, з цим пунктом, до речі, в нас багато-багато проблем. Ми взагалі, інколи, як християни, ми взагалі не розуміємо, чому в нашому житті відбувається те, що відбувається, тому що воно здається нам несправедливим. Але якщо б ми зрозуміли, задля чого народжується і живе кожна людина, друзі, ми би з вами перестали задавати багато запитань, повірте мені, багато запитань, вони просто відпали б самі собою. Боже, чому ти благословляєш цю людину, а мене ти не благословляєш? Так мислить тільки та людина, яка вважає, що єдиною метою існування Бога в житті людини є благословення його більше, ніж інших людей. Але ж це не так. Але ж це не так. Бог хоче тебе благословляти, але він благословляє тебе згідно його планів на твоє життя. Він не дає... Хто б хотів, щоб Бог вас благословляв у всьому без меж? Є такі люди? Без меж. Є такі? Ну, без меж. Щоб його благословіння в вашому житті були безмежні. Підніміть руку. Ну, просто цікаво мені. Хотіли б? А ви знаєте, що інколи Боже благословіння, воно складається з проблем? То ви хотіли б цього? Ви все ще хочете? Випробувань, складнощів. Це теж є його благословіння. А цього ми вже не хочемо. Чому, друзі? Тому що, ще раз кажу, пізнання Бога – це є пізнання витоку, сутності та цілі життя людини на землі. Тобто я розумію, я кажу, Господи, як Давид, Господи, все можу, але я безсилий. Можу все, але безсилий. Я можу все в тобі, а розумію, що я просто людина. Друзі, бути сильним – це круто, але бути слабким – це теж круто. Бути слабким – це теж круто, тому що ти розумієш, що Бог створив тебе бути сильним і водночас бути слабким. Скажіть мені, будь ласка, жінки сильні створіння чи ні? А можливо, вони слабкі створіння? Дуже. Бачите, вони і сильні, і слабкі.
Тобто це може бути так само, друзі, коли ми розуміємо Бога, пізнаємо Його, ми починаємо розуміти, і в нас відпадають багато запитань. І четверта складова, прочитайте, будь ласка, зі мною разом. Пізнання Його реакції на події, що відбуваються. У мене зараз просте запитання. Що Бог думає про війну? Якщо ви не знаєте Бога, вам буде здаватися, що Богу байдуже. Боже, тобі що байдуже? Вже майже 2 роки. Хто вам сказав, що йому байдуже? Біблія каже, що навіть один волос з твоєї голови не може без того, без його плану. Тобто є Бог, і є його план, і є його розуміння. Але що ще є? Є ще, друзі, в цьому наше нерозуміння його шляхів. Правда? Бог знає, що він робить, але я не розумію, але я не завжди розумію, що і для чого він робить. Бог знає, що він робить, а я не завжди це розумію. Тому про що мені треба молитися? Господи, відкрий мені, якщо треба, що ти робиш. Дивіться ще раз, це пізнання його реакції. Тобто ці 4 складові, коли ми говоримо про пізнання Бога, пізнай свого Бога. Пам'ятаєте, можна ще раз відкрити Даніїла, 11 розділ, 32 вірш. Дивіться сюди, друзі, дивіться, Даніїла 11, 32. А народ що? Що? Знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Знаєте, я скажу, чому сьогодні під час війни багато християн, вони не діють. Не діють, вони не розуміють, що відбувається. Вони не знають Бога. Вони, як знаєте, як людина, яка в темній кімнаті, в чорній кімнаті з зав'язаними очима шукає кути, яких там немає. Хтось сказав колись, дуже важко знайти в темній кімнаті з зав'язаними очима чорну кішку, якої там немає. Так само, друзі, відбувається у житті багатьох християн, які замість того, щоб пізнавати Бога, вони використовують своє християнське життя і Бога для того, щоб щось отримувати від Нього. Але це не про це. Життя наше, життя християнина, воно для того, щоб пізнати Його. Його пізнати. І це є єдина, найбільша, я б сказав, не єдина, це найбільша мета існування християнина для того, щоб пізнати Бога. Пізнати Його, щоб Він відобразився в мені. Амінь чи ні? Амінь. Ну, слава Богу. І так, друзі, ще раз ще дам одне таке грань визначення пізнання Бога. Я написав собі так. Істинне пізнання Бога – це можливість усвідомлювати те, що сповнює серце, розум Бога завжди і саме цієї миті. Завжди, взагалі, і цієї миті. Що сповнює його серце. Якщо ти розумієш це, можна сказати, що ти почав свій шлях в пізнанні Бога. Якщо ти розумієш, якщо твоє серце, воно припиняє засуджувати Бога за те, що ти не розумієш, що відбувається, друзі, в мене для вас дуже класно, у мене комплімент є для вас, ви молодець, ви пізнаєте Бога. Серце людини, яка пізнає, яка стала на шлях пізнання Бога, вона ніколи не засуджує Бога. Вона ніколи не дивується, вона ніколи не здригається. Я маю на увазі від своєї якоїсь, знаєте, певного нерозуміння Бога. Ні. Бог, друзі, він абсолютно порозумілий для тієї людини, яка відкрила своє серце пізнавати його. Не пізнавати те, що нам хочеться в ньому пізнавати, а пізнавати саме його. Саме його пізнавати. У мене є просте, дуже просте, знаєте, ну, слушне, але дуже просте запитання для кожного з нас з вами. Будь ласка, подумайте, перш ніж відповісти на це запитання. Для чого ви стали християнином? Не відповідайте ще раз, просто подумайте про це. Для чого ви обрали бути християнином? Для чого? Тоді у вас проблема. Тому що Бог в своїй любові, він вирішить ці проблеми. А надалі у вас немає сенсу життя. Він припиняється. Знаєте, якось така шутка юмора, спитала людину, яке в тебе саме найбільше життя? Він каже, напитися так, щоб взагалі було до безпам'яті. Каже, ну, так піди напийся. Він каже, що потім, жити без мети? Тобто він трохи, знаєте, трохи кожного дня, щоб мета ніколи не зникала. Я хочу сказати, друзі, якщо в тебе мета твого християнства, причина, чому ти з Богом, в тому, щоб отримати від нього все, то Бог це дасть. Але навіщо тобі далі жити тоді? Що ти будеш з цим робити християнством? Воно буде, зрозумієте, друзі, воно буде як непотрібне. Хтось каже, ні, я буду дякувати Богові. Якщо ти не пізнав Бога, твоя подяка закінчується. Якось я пам'ятаю, я, ну, знаєте, інколи таке буває трохи дивним,
І там в одного хлопця було день народження. Я привітав його, кажу, день, з день народження. Наступного разу зустрічаю його, з днем народження. Він каже, ну окей, да. За тиждень зустрічаю, з днем народження. Він такий, окей. За місяць, з днем народження. Він такий, в мене вже був місяць тому. Я кажу, а що це, я не можу привітати тебе ще раз? За три місяці, кажу, з днем народження. Він взагалі дивиться на мене вже, як на дивну людину. Ну, знаєте, трохи такий, у себе все окей. Друзі, бачите? З днем народження, три місяці по тому, вже ніхто не бачить сенсу вітати. Скажіть мені, будь ласка, як довго ми будемо вдячними Богові, коли Він нам дасть все? Я не кажу 5 хвилин, 1 секунду, я не кажу. Але це обмежений час. Мало людей, які завжди будуть вдячними Богові. Тому, друзі, пізнання Бога – це є процес. Це є процес, який ніколи не закінчується. Амінь? Амінь. Слава Богу. Але це ще не все. Я вибачаюсь, я знаю, що буває, друзі, так. Ну, ще трохи скажу. Ось чому, друзі, ми завжди говоримо в церкві, що Бог чекає на тебе в твоїй таємній кімнаті. Він чекає тебе в твоїй закритій Біблії. Він чекає на тебе на служінні, на яке ти запізнюєшся завжди або не приходиш інколи. Він чекає тебе на поклонінні, під час якого ти просто в телефоні можеш бути там щось дивитися. Він чекає тебе серед нужденних, які потребують тебе і твого служіння. Він там чекає тебе. Хто пам'ятає, Ісус сказав, я був серед, ну, я був в тюрмі, але ви... Не прийшли до мене. Він каже, я був в тюрмі, я був серед тих нужденних, але ви не прийшли до мене. Друзі, чому ці люди не прийшли до нього? Скажіть мені, будь ласка. Тому що вони не розуміли, що він там. Вони не усвідомлювали це. І на превеликий жаль, сьогодні є багато християн, які все таким самим чином ми не розуміємо, ми не усвідомлюємо цього. Друзі, я написав так, без цього живого пізнання Бога твоє, навіть саме гідне християнське життя, це лише його псевдорелігійна вподоба, що видається тобі і людям чимось цікавим і гідним. Друзі, якщо християнське життя не несе в собі пізнання Бога, якщо його метою, його ціллю, його життям, його природою не є пізнання Бога, це лише псевдорелігійне життя. Це лише життя, в якому тобі хочеться здаватися гарною людиною. Знаєте, є багато християн, які такі, ой, давайте ще зараз так. Пастор Ваня, іди сюди. Знаєте, є багато, знаєте, як дівчата вітаються, я інколи бачу, таке, знаєте, вони бачать одне одну, привіт, потім виходять і дивіться, отаке обличчя, знаєте. Друзі, ну це ж псевдорелігійно, тому що це неправда, це не є правда. Якщо ти не радий бачити цю людину, просто скажи, просто пройди повз цієї людини, не вітайся навіть з нею, це... Хоч трохи, але буде чесно. Чи це правильно, чи ні? Це неправильно. Але це буде чесно. Тому що оце, знаєте, таке християнське. Вибач, що я тобі на ногу наступив. Нічого, я вже тобі на спину плюнув. Отаке християнське життя. То навіщо воно тоді? Ну навіщо воно тоді? Якщо ти дійсно... Біблія каже, пам'ятаєте, казав? Якщо ти маєш щось проти брата, що треба зробити? Не треба купувати шоколадку. Бо коли ви купуєте шоколадку, ви ненавидите цю людину, тому що їй до стоматолога ще ходити після цього. Краще вже купіть йому це саме, жуйку цю. Ні, не стоматолога. Краще купіть йому жуйку. Пам'ятаєте, хто пам'ятає? Різки були під час Радянського Союзу. Різки були жуйки. Пломбовитягувачі. І різки. Пломбовитягувачі. Купіть йому вже цю різку. І подаруйте цій людині, якщо ви так ненавидите. Навіщо шоколадку дарувати? Розумієте, друзі, ще раз кажу, треба дійсно, якщо ти маєш це в серці, от ще раз кажу, давайте ще раз прочитаю вам. Без цього живого пізнання Бога, навіть саме гідне християнське життя, класне, цікаве, таке, знаєте, таке, таке життя. Як моя дружина інколи каже, ну дивишся в Фейсбук, ну класна родина, чому вони розлучились? А тому, що їхнє життя і фейсбучне життя, це два різних життя. Це два різних життя. Але Бог бачить те життя, якого не бачить ніхто на Фейсбуці. Тому, ще раз кажу, друзі, якщо твоє життя, воно гідне, християнське, але в ньому немає на меті пізнання Бога, тобто відсутня ця складова
життя твого християнського, то твоє християнське життя, воно просто, знаєте, таке, краще б ти підійшов і сказав, ой, як я тебе ненавиджу. А він у відповідь, я тебе теж. То це гідне життя, я хочу вам сказати. Це буде більш гідне життя, ніж ми отак оцілуємось, відходимо, потім такий, ху. Оце буде, поте буде більш гідне життя, ви розумієте? Тому що в ньому буде більше Бога. Я не закликаю нікого плюватися, будь ласка. Або казати, що я тебе не люблю, тому що я люблю пастора Ваню, і він мене любить. Ну ви зрозуміли, що я кажу зараз, да? Дякую, спасибі. Дякую. Зрозуміли, друзі? Бог, друзі, бажає, щоб його пізнання стало суттю, стало сенсом твого життя. Відкрийте зі мною, будь ласка, Івана 8.32. Євангеліє від Івана 8.32. Що тут написано? Ви, що написано? Пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Друзі, істина, якої немає пізнання, не несе в собі жодним чином нічого. Амінь. Все. Якщо істина в тебе вона в кармані, де твоя Біблія? О! Де твоя молитва? Нема. Ну яким чином в тебе істина тоді, скажіть? Ну яким чином вона торкається тоді твого життя? Її просто немає. І нема визволення. І тоді ти ходиш отак і кажеш, та що сенсу, я вже 20 років, нічого не змінюється. Та що 20 років? Я тобі скажу більше і гірше, ще 50 років нічого не зміниться. Нічого взагалі не зміниться ніколи, якщо в тебе немає процесу пізнання істини. Ще раз кажу, друзі, те, що ти відчуваєш оці мурахи, які бігають під час поклоніння, але після цього поклоніння ти йдеш і брешеш, я хочу сказати, жодного сенсу в тих мурахах немає. Але якщо після тих мурах ти приходиш до людини, якій ти збрехав, наприклад, ти приходиш і кажеш, вибач мене, я не можу з цим ходити, я брешу, я патологічний брехун. Якщо таке відбувається, тоді це була присутність Божа. Це є присутність Божа, ти щось усвідомив. Ще раз кажу. Присутність Божа і пізнання Бога – це дві невід'ємні складові, це дві сторони однієї медалі, друзі. Присутність перетікає в пізнання, а пізнання дає нам відчуття ще більшої присутності Бога. Розумієте? Вони важливі. Якщо їх немає в християнстві, якщо ми їх видалимо з християнського життя, ще раз кажу, це просто псевдорелігійне життя. Просто це життя, ну таке, фальшиве. Фальшиве життя, в якому ми кажемо «Алілуя, алілуя». В цьому немає сенсу. Ну, просто немає сенсу. Тому я люблю людей, які співають в душі. Там вони чесні. І кожен співає свою пісню. Хтось співає «Алілуя», а хтось «Владимирський Централ». І там вони чесні. А хтось співає «Мусі-пусі, мусі-пусі, мійки мой». І ти чесний, тому що ти отакий насправді. І так, друзі, як практично пізнавати Бога? Вибачте мене, ще дайте мені 7 хвилин, 8 хвилин, тому що я хочу, щоб практично було це. Є 5 маленьких пунктів, друзі. І так, друзі, перше, швидко, давай, швидко. Перше, як практично? Пізнавай велич Бога у величі Його присутності кожного разу, як ти приходиш туди у молитві, поклонінні і хвалі. Друзі, якщо тебе немає, якщо ти на молитві, але тебе там немає, якщо ти на поклоніння, але тебе там немає, якщо ти у хвалі, але тебе там немає, і ти не пізнаєш його велич, я хочу сказати, ти не пізнаєш Бога. Я для вас приготував таке маленьке домашнє завдання. Я попрошу Аню Єрьомінка, якщо можна, скинь, будь ласка, цю книгу. Є така аудіокнига, один муж Божий, його вже нема з нами, він вже пішов у вічність з Господом, його звали Ейден Тозер, Ейден Уоден Тозер. Він написав книгу «Велич Бога». Вона російською, на жаль, українського немає перекладу. Я для вас його підготував. Там 5 годин, це аудіокнига, 5 годин, але вона крута. Чому? Тому що він розповідає там про велич Бога. І я хочу сказати, є багато християн, які навіть не знають про того Бога, про якого він пише там. Тому що ми взагалі не знаємо, що він великий. Ми взагалі не розуміємо цього. Ми взагалі не усвідомлюємо, наскільки безмежним є Бог. Я хочу сказати, якщо б ми зрозуміли, усвідомили хоча б 1% ті величі Бога, реальної величі Бога, хочу сказати, ви б перестали хвилюватися про багато речей в своєму житті. Просто ви б сказали, пфу, і все. Це вже вирішене питання, якщо б ви усвідомили. Тому, друзі,
Перше, як практично пізнавати? Пізнавай його велич. Тобто, якщо ти поклоняєшся Богові, поклоняйся йому, забувай про все, абсолютно про все. Просто будь там в цьому поклонінні. І під час поклоніння треба бути на поклонінні. Я хочу вам сказати, я дуже поважаю людей, які взагалі не приходять на хвилину поклоніння в церкву. Знаєте чому? Вони чесні. Їм до фені це. Вибачте за такі слова. Пардон за мій французький. Їм все одно велич Бога, але вони чесні. Вони більш чесні, ніж ті люди, які приходять і просто стоять. Окей, посижу. Друзі, якщо ти приходиш на поклоніння, будь там. Пізнавай Бога там. Пізнавай його, пізнавай під час цього поклоніння. Просто зустрінься з ним під час цього поклоніння. І я вам хочу сказати, якщо один раз, лише одну мить ви зустрінетеся з Богом, для вас все зміниться в житті. Друге, друзі, як практично пізнавати Бога? Друге. Пізнавай Бога у відкритті або откровенні Його слова. Ви знаєте, є багато, скажімо так, визначень пізнання Бога в Його слові, але є два, які дуже важливі. Перше – це логос, і друге – це рема. Що таке логос? Логос – це те слово, яке записано. Коли ти читаєш «ма-ма» по складах і складаєш «мама», це означає «мама», але це логос. Що таке рема? Рема – це коли ти усвідомлюєш всю велич тієї жертви, яка мама покладає за тебе. О! Оце вже рема. Друзі, коли ми читаємо, бо так полюбив Бог цей мир, світ, що віддав сина свого однородного, ну, єдинородного. Ви розумієте, що це таке взагалі? Якщо немає відкриття, якщо немає рема, якщо Дух Святий тобі не проговорює в твоє серце, що це таке, для тебе це просто слова, які знаєш на, ну, ти знаєш їх на пам'ять, але ти не розумієш нічого. Тому пізнавай Бога у відкритті Його слова. Логос дає, лише інформує тебе про Бога. А рема, він збудовує твоє життя та дає тобі пізнання Бога. Рема завжди тебе міняє. Вона змінює тебе. Воно дає тебе сили жити. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я прочитав перше послання від Івана, третій розділ, 16 вірш. Я процитую, вибачте, не українською, бо не знаю, ну, не буду перекладати довго. Мене так торкнувся цей вірш. Взагалі, він змінив все моє життя. Слухайте, там написані такі слова. Не просто ти його запам'ятовуєш, ти розумієш. Ти настільки розумієш, що після цього ти стидаєшся жити так, як ти звик жити, коли ти зрозумів те, що ти зрозумів у Слові Божому. Слухайте, там написані такі слова. Любов познали ми в том, що Он положив за нас душу свою. Слухайте ще раз. Любов ми узнали в том, що Он положив за нас душу свою, і ми должны полагати душі свої за ближнього. Я нікому нічого не винен. Так може сказати тільки той християнин, хто не розуміє Бога. Коли ти кажеш, що ти нікому нічого не винен, в той самий момент ти показуєш всьому світові, що ти не розумієш, що зробив для тебе Бог. Скажіть мені, будь ласка, скільки Бог вагався віддати сина на смерть чи ні? Він не вагався, він сказав, я зроблю це. Бог помер, щоб ми могли жити, і він не бачив в цьому проблеми. Якщо ти бачиш проблему в тому, щоб покладати своє життя за когось ще, в тебе проблема. Ти не зрозумів Бога. В тебе немає його пізнання. Ти можеш цитувати цей вірш, але твоє подальше життя, воно говорить про зворотнє. Ти не розумієш, ти не усвідомлюєш цього. Пастор Ваня любить казати, да? Якщо людина, якщо християнин не служить Богові, він не є християнином, він не розуміє взагалі нічого. Для християнина, друзі, служити людям, служити Богові, це взагалі не питання, це честь. Це честь. Це честь, це усвідомлення, це те, що виходить з того, що ти усвідомлюєш себе християнином. А якщо в тебе цього питання не виникає взагалі, в мене взагалі питання, ти хто? Просто хто ти? Третє, друзі. Пізнавай Бога у своїх поразках і перемогах, бо саме там ти наближче становишся найближче, стаєш найближче до Нього. В тебе є поразка сьогодні в житті, можливо. Алілуя. В тебе сьогодні перемога. Алілуя. Друзі, неважливо, що відбувається взагалі в твоєму житті. Чи це поразка, чи це долина смерті, або чи це найвищий підйом в твоєму житті, найвище піднесення до твого життя. Я хочу вам сказати, друзі, ніхто не зрозуміє
що таке піднятися вгору, наприклад, там на найвищу вершину нашого, яка існує, ну, як це, Еверест. Еверест, найвищий пік землі. Тільки та людина, яка туди піднялася, вона розуміє, що це таке. Тому що це роки підготовки. Ви знаєте, скільки коштує підняття на Еверест? 30-40 тисяч доларів. Вже дорожче. З нас ніхто навіть не буде, багато людей не будуть просто платити цю ціну. Вони кажуть, це не, ну, навіщо? Але та людина, яка піднялась туди, вона розуміє. Тому, якщо в тебе сьогодні поразка, дякуй Богові за це. Пізнавай його. Чому? Для чого, Господь, ти мене туди привів? Дякую тобі, що я там в цій поразці. Дякуйте Богові за поразку сьогодні. Тому що в цій поразці ти можеш зрозуміти Бога. Коли в тебе є перемога, порадів, поплакав, там поразка, поплакав. Перемога, порадів, а потім запитуй, Господь, що ти хочеш? Що ти хочеш для мене? Що ти хочеш, щоб я зробив з цим своїм життям? В чому я маю зрозуміти тебе? Наступне, друзі, наступне, п'яте. Четверте, да? О, четверте, вибачте. Пізнавай Бога в його ділах в твоєму житті. Не бездумно радій або плач. Заспокоївшись, запитай в нього, що ти хочеш робити, Боже? Знаєте, інколи є багато християн, які увесь час вони плачуть і плачуть. В цьому немає нічого поганого. Хочеться плакати, плачте. Але якщо ти завжди плачеш, в цьому є проблема. Ти щось не розумієш. Тому що Біблія каже нам, що у кожної ночі, після кожної ночі настає день. Ранок, він настає. Якщо ти завжди плачеш, не треба запитувати, Господь, чому моє життя таке погане? Задай це запитання. Яке? Що ти хочеш робити, Боже? Який твій шлях? Яким шляхом? Чому ти привів мене сюди? Для чого? Не чому, а для чого? Для чого ти привів мене сюди? Це дуже важливо, щоб ми могли пізнавати Бога. П'ятий пункт, друзі, дуже простий. Пізнавай Бога на шляху служіння Йому. Бо немає пізнання реального Бога без того, щоб твоє життя відображало Його життя. Друзі, якщо в житті християнина, я собі записав, давайте буду читати, бо це дуже важливо. Багато християн переконують себе і інших, що найголовніше – це просто пізнавати Бога в своїй таємній кімнаті. Але якщо ти дійсно Його пізнав, чому тоді в твоєму житті немає цього постійного, сталого прагнення до жертовного життя, яке сповнює серце самого Бога кожної миті? Друзі, якщо християнин не служить Богові, якщо метою життя християнина є комфортне та стабільне життя, бо він живе тільки задля себе і своєї родини. Знаєте, є багато християн. Мета мого життя з Богом – це служити своїй родині. Серйозно? Чому тоді Бог віддав свого сина задля тебе, а не задля себе? Друзі, якщо християнин, якщо наступним кроком християнина не є служіння, я хочу вам сказати, цей християнин не знає Бога. Вибачте, але я скажу таке, він не знає Бога. Він не пізнає Бога. Тому треба сьогодні, друзі, не можна, якщо християнин живе тільки, ще раз кажу, задля збудування комфортного, сталого, такого спокійного християнського життя, у вас проблема, ви нічого не зрозуміли. Ви не розумієте тоді Бога. Чому ти просто намагаєшся жити з Богом для себе і своєї родини? Чому твоє комфортне життя і стабільне християнське життя стало для тебе логічним продовженням Христа Христового? Ви думаєте, що на Христі Ісус помер задля спокійного життя? Так? Ні. На Христі Він помер, друзі. І це були тортури. Для того, щоб Його життя могло продовжитись, знаєте, в кому? Мені. Можливо, саме тому, що немає і не буває істинного пізнання Бога поза жертовним служінням Йому. Не служінням Богу у вільний, слухайте уважно, від своїх справ час. Ти не можеш служити Богові тоді, коли в тебе з'явиться час на це. В тебе з'являється час, коли ти починаєш служити Богові. Бо є деякі речі, на які взагалі не треба знаходити час. Але ти витрачаєш його сьогодні. І витрачаєш ти саме тому, що ти не знаєш Бога. Саме тому ці речі здаються тобі важливими. А коли ти почнеш служити Богові, будуть деякі речі, які ти скажеш, мені вони не важливі.
я навіть не хочу на них витрачати свій час. Хтось зараз, у вас є проблема в вашому житті, ви дійшли до моменту, коли у вас не вдається, ви розриваєтесь, тому що у вас не вдається поєднувати ваше життя і життя з Богом. Знаєте чому? Тому що в вашому житті немає Бога. Ви намагаєтесь це життя, ви прихватизували це життя для себе. І ви намагаєтесь втиснути Бога в своє життя, але він не втискується. І він ніколи не втиснеться туди. Тому що Бог вмістить вас, коли ви почнете жити життям Його. І тоді він вмістить, він знайде простір. І цього простіру його буде достатньо для того, щоб ви могли відчувати себе вільно, дихати вільно грудями. Дихати вільно. Ви зможете це робити. Але тільки тоді, коли, ще раз кажу, коли ваше життя буде збудоване навколо нього, а не ви намагатиметесь втіснути Бога. Давайте ще раз прочитаємо, друзі. Даніїл 11:32, я закінчую. А тих, хто чинить несправедливо на заповіт, він прихилить через лестощі. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Нехай це буде пророцтво про твоє життя. Я для вас записав такі прості слова. Що ж, добрий та дорогий серцю християнин, чи готовий ти до справжнього життя із Богом в ці нелегкі часи? Якщо дійсно так, почни пізнавати свого Бога. Почни пізнавати Його. Бог обов'язково тобі відповість. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо чути те, що ми чуємо. Наше практичне життя із Тобою, Боже, воно складається із багатьох речей. Ми чули про те, що моє серце має бути зламаним перед Тобою. Ми чули те, що, Боже, я маю проводити час із Тобою, я маю дійсно молитися із Тобою. Але сьогодні, Бог, я вірю, що сьогодні Ти вивільнив те слово, Ти вивільнив те відкриття і те откровення, Господи, яким Ти дійсно хочеш збудовувати наше життя. Фундамент Ти вже будував, але сьогодні, Боже, ми хочемо, щоб Ти будував стіни нашого життя. Тому я прошу Тебе, Господи, після цієї проповіді, Господи, дай нам розмірковувати, дай нам перебувати в Твоїй присутності ще більше. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Алілуя. От таке, друзі, от такий. Ще раз хочу нагадати, друзі, домашнє завдання. Я хочу попросити кожного з вас. Я знаю, що багато з вас, ви зараз почули мене, але вже за секунд 15 ви взагалі забудете про це. Але, можливо, якимось чином ви згадаєте про це. І коли ви згадаєте, друзі, книга називається, аудіокнига називається «Велич Бога» Ейден Воден Тозер. Аня зараз кидається в чат нашої церкви, скине. Я рекомендую, дуже пропоную вам послухати цю аудіокнигу і пропустіть її через своє серце. І коли це відбудеться в вашому житті, ви зрозумієте, що насправді Бог, він дійсно надвеличний. Амінь? Амінь. Слава Богу.